Можливість користуватися чистою водою у власних домівках містянам забезпечує комунальне підприємство «Кременчук-водоканал». Одним з багатьох відділів підприємства є диспетчерська служба. З 2014 року Олександр Мандрагеля пройшов шлях від інженера до головного диспетчера і вже багато років сумлінно виконує покладені на нього обов'язки. Мій робочий день розпочинається десь о 6 ранку. Я приїжджаю на робоче місце, узнаю обстановку оперативну по місту, по нашим мережам. Якщо якісь виникли аварійні ситуації, то у мене ненормований робочий день. Я постійно повинен знаходитися на зв'язку цілодобово. Якщо виникає аварійна ситуація, то я повинен негайно з'явитися на робочому місці. Диспетчерська служба «Кременчук-водоканалу» забезпечує оперативне управління гідравлічним режимом роботи систем постачання та відведення води. Інформує населення про роботу підприємства, працює зі зверненнями громадян, організовує та коригує ремонтно-відновлювальні роботи. Вважаю цю роботу важливою, складною, але все одно вона цікава, різноманітна. Постійно спілкуюся з нашими споживачами. Робота мені подобається. Також важливою частиною роботи працівників КП «Кременчук-водоканал» є забезпечення відведення стоків з помешкань містян. Ця робота вже звична для Геннадія Грама, який майже 28 років працює на підприємстві. В наші плани роботи входить промиття водовідведення мереж, щоб сходили стоки для населення. Приймаємо стічні стоки для очистки, знімаємо підпори, промиваємо лінії. Пишаюся я своєю роботою кожного дня допомагати кременчужанам, нашим абонентам, щоб вони отримували свої послуги якісні. Вчасно. 12 років В'ячеслав Волощенко керує аварійно-відновлюваною бригадою, аби забезпечити містянам можливість безперервно користуватися чистою водою у оселях. Працюємо з 8 години до 17:00, але бувають випадки, виникають аварійні ситуації, де приходиться затримуватися і працювати по ночам, щоб дати споживачам вчасно воду. Займаємося в основному ліквідацією аварійних ситуацій, заміною запорної арматури та перекладками трубопроводів на нові сучасні. Підтримання сталої роботи водомережі заради комфорту кременчужан – найкраща робота, запевняє комунальник. Колектив у нас гарний, бригади гарні, молоді, перспективні. Комунальна праця, вона дуже важлива, тому що ми даємо воду споживачам. Я пишаюся своєю роботою, тому що до нас приходять люди, дякують за те, що ми дали людям воду вчасно і всі довольні. Фахівці КП «Кременчук-водоканал» привітали колег з прийдешнім професійним святом працівників ЖКГ та побутового обслуговування населення України. Хочу привітати всіх комунальників нашого підприємства в першу чергу та всіх комунальників нашого міста. Від лиця колективу підприємства «Кременчук-водоканал» побажати натхнення, досягнень в своїй праці. Здоров'я, мирного неба і всього найкращого. Кременчуцькі новини також долучаються до побажань. Ми від усієї нашої громади дякуємо за якісне надання послуг. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.